дуже високий рівень самого конкурсу. Це вже сьомий фестиваль в Очакові проходить. Я вже лауреатом був третьої премії в самому селі Казанка. Це було років 8 тому. От. А цього року у складі Берегівського народного українського театру імені Ярослава Бандуровича ми поїхали на 22-й всеукраїнський фестиваль театрального мистецтва, де паралельно проходив і сьомий всеукраїнський конкурс виконавців гумору і сатири «Усмішки Глазового». Особисто мені дуже приємно, що нарешті у своїй гумористичній творчості серед нашого, так би мовити, гумористичного браття мені вдалося завоювати гран-при і отримати цю високу нагороду із рук самого народного артиста України, лауреата національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка, Героя України Анатолія Несторовича Паламаренка. Це диплом лауреата гран-при. Це найвища нагорода на любому, чи то пісенний, чи то театральний конкурс, чи то гумористичний конкурс. Я приймав участь є лауреатом перша премія конкурсу імені Остапа Вишні, перша премія імені Андрія Сови, перша премія у селищі міського типу Сатанів Хмельницької області, другу премію я маю Бербениці Фіглів, що були селище міського типу на Закарпатті Ясіня. От, приймав участь разом із театром гумору «Шарж» на фестивалі афганської пісні в місті Харкові, бо 15-й ювілейний був концерт, де ми виступали. От, а в складі Берегівського народного театру це вже моя друга премія. Тобто ви як актор? Як актор, учасник цього театру. У 2014 році ми на цьому ж фестивалі завоювали другу премію, а цьогоріч ми завоювали третє місце серед 31 театрального колективу з України. Що ви виконували? Аматорів. Ми виконували п'єсу, яку написали Олександр і Ольга Матей, це творча сім'я берегівчан, які мають вже свою збірочку авторських п'єс. Вони є і режисерами одночасно. От, і завжди публіка в Очакові в нас, берегівчан, надзвичайно приємно зустрічає, тому що ми із нашого краю Закарпаття, із Скрібної землі, привносимо надзвичайно великий колорит у театральному цьому фестивалі, тому що інші театральні колективи роблять постановки інших авторів, а ми є у цьому таким приємним виключенням, що ми ставимо авторські п'єси Олександра і Ольги Матей.